100 саджанців кримської сосни висадили вулицями села Кордон Визирської громади. Хоча ці дерева ще зовсім маленькі, їм пророкують щасливе майбутнє на цій землі. Саджанці сосни кримської – це чому саме її? Тому що вона добре росте саме на наших територіях. Це малесенькі саджанці, але я думаю, що вони краще приймуться. Так, це буде декілька років, щоб вони виросли, але в них схожість дуже чудова. Дерева висадили до новорічних свят. Робітникам з благоустрою у цьому допомагали робітники старостату. Координував процес поліцейський офіцер Визирської громади. Такий подаруночок для нашого старостату ми вирішили зробити спільно з нашим дільничним офіцером громади, це Третьяком Дмитром Івановичем. Це була його ідея, тому що він виріс тут, він народився. Мати хвойні насадження біля лиману – давня мрія жителів Кордона. Наприклад, такі соснові лісосмуги є гарною візитівкою села Калинівка, що теж розташовано на березі Телігульського лиману. Колись сосни висаджували і біля кордону, але ці дерева постраждали від туристичних вогнищ та великої посухи. Цього разу соснові саджанці висадили у самому селі, щоб за ними пильно доглядати. Вони виживуть. І такі маленькі, мені кажеться, що вони лучше піднімляться, а ми будемо їх поливати. Тим більше у нас на площадках ділаються поливи, шланги. Уже буде в нас в цьому році біля школи, в нас там є площадка, на якій вже там буде шланг, у нас там будуть поливи, все буде зелене. Хочеться, звісно, більше такого туєк, йолок, щоб наше село таке було зелене і зимою, і весною, і літом завжди. У планах керівництва Кордонського старостинського округу продовжити озеленення сіл і в цьому році. Ще ми висадимо в школі, на території школи і на території наших сільських клубів. Тобто поки що по нашим комунальним підприємствам. Важливо, що на цю кампанію з озеленення Кордонського старостату сільрада не витратила ані копійки. Всі саджанці на цю гарну справу передали небайдужі жителі громади.